Наразі, на жаль, ми вже маємо спалах із 2135 коєк, які задіяні для лікування хворих, вже зайнято хворими більше 28%. З них приблизно 7% – це киснезалежних хворих. Зараз все ж я нагадую, рекомендую, перше – це вакцинація обов'язково, вона повинна бути, і друге – це ми вже повинні переходити на масковий режим. Фактично у всьому, всій нашій країні, особливо там нема де активних бойових дій, він вже використовується. Наразі я все ж раджу використовувати маски в місцях масового скупчення людей, це магазини та також у транспорті і інших місцях, де скуплюються люди. Ситуація з киснем у нас добра в регіонах, де не було бойових дій. На деокупованих територіях іще є складна ситуація, тому що там перше немає світла ще в деяких регіонах. Ще не відновлені самі відділення, цим ми зараз займаємося, як тільки, наприклад, та ж місто Балаклея, там ковідне відділення, воно ціліле, там лише потрібно замінити вікна і завозимо туди кисень, і вона буде приймати ковідних хворих. Наразі у нас задіяно 14 закладів по регіону, на яких розміщено 2135 ліжок. Будемо в надобності збільшувати, якщо буде потрібно, але зараз ми все під контролем, все впораємося з цим.